Зіни коронавірус. А? Зіни коронавірус. Хто сказав? Я ходив сьогодні, діла в аналізі. Хто здавав аналізи? Я її діла в тест, у неї коронавірус. А-а-а. Куди ти вийдеш? Чого? Ну, на вулицю виходь, ну. Ти ж не... Можна з нею не общатися. Ну, да. Да. Ну, все. А вона сидить на лавці, і так мені маєш. А я показала, зараз одінусь і вийду. Та ну що ж ти, вона хай сидить. Вона хай сидить, я сьогодні тест зробив там. Та хай сидить, воно сидить. Вона на сидить, правильно. Да, да. Я ще виглянула. Зіна, як ви? Нормально? Температури нема, Зін? Надо ходить більше. І більше пить. Правильно. Та нема за що. Ну, понятно. Ну, нічого. Оно пройде, Зін. Оно пройде. Ну, значить, буде хорошо. І надо, знаєш, що, Надь, ти як підеш, зайди, ти з нею зустрінешся, да. Купи вітамін С в аптеці. Хорошо. Вітамін С, хай вона прям так, 1000 мг, щоб сразу випила вітаміна С. Ага. Тобто там, да, вітамін С в аптеці візьми, і візьми її лимонів. Хорошо. Штук 5. Беру, і скажи, щоб вона лимон на ніч розрізала пополам, помила його. Со шкуркой, с хирургой, залила 3 л кипятка. Я ей казала. То есть, не кипятка, а закипятила. Закипятила воду, ага. Вода остыла, и она кинула туда этот порезанный лимон пополам, ага. В эту 3 литры, в остывшую воду. И чтоб ночь настаивалась. Ага. А на утро, вот она помимо компота, она должна это выпить. Хорошо. Еще 3 литра. И каждый раз так на вечер, хай завалит. Я ей казала тоже так, да, я зайду витамин С и лимон. Да, вот это я и возьму. Потом идя на улицу, я ее отдам, посижу на лавочке трошки с ней. Хорошо. Так ти теж не дуже общаєшся. Ні, я людину маску. Тому що якщо б воно не повторялось, то не страшно. Да. А раз воно повторяється, і 2-3 рази буде, конечно, на що воно кому треба? Да. Лишнє. Медикамент опять, хімії сюди жрати. Ой, ну вже вся в хімії. Угу. Уся, чого ти відвернувся? Чого ти відвернувся, зайчик? Ти мамі не будеш розказувати? Ні. Чого? Хорошо, розказуй. Вона пойме, що ми шепчемося. Що, що шепчетесь? Казати чи не казати? Та що, хоч кажіть. Хоч. Операцію робити не буду. А що, що сказати? Дуже дорого. Дорого, так? Да. Дуже дорого. А не каже, що все таке ранувато. Ні, він я... за це не каже. Їм все одно. Ні, вони за це нічого я не кажуть. Я вважаю, я не врач, він, я вважаю. Він подивився всі ці результати, все. Позвав ще цього. Все хорошо, позвав хірурга, який робив операцію. Що грижу робив, позвав. Ага, ти що... саме, ти ще ну, лежала. Щоб не затронуть вже сітки, нічого. А він каже, нічого там, все то, якщо вже щось, то каже, мене позвеш, я зайду, мов, що там. Ну, там вже сітка на те стоїть, на грижу. Ну, так. Да. Ну, вони давили, вони її ну, не ти воно понабрало, саме. Ну, і ладно, хай, що вона повна. А де оці болячки понабрали? За те, що товста була, чи чого? Хто знає. Чи чого? Які от, болячки? Ну, от причепилися. От. Які болячки? Грижа. Трибуха. Да. Ну, а мене чого трибуха, грижа? Не, от товщини не зависить. Та, ні. Хоч худий, хоч товстий. Грижа от того, що важке тягало. От тяжесті. Звісно. Це друге діло. Що ви готували їсти? Що? Що ви їсти готували? Я ще нічого не готувала, я тільки доїла борщ. А-а-а. Є сальтісон нарізаний трошки, сальце. Є яйця, можу жарити. Я думала, я ж не знала, що Зіна. Думаю, вийду погуляю, погодка хороша. Зайду в той магазин, де ти вчора була, а-а-а, де Савелка брав скумбрію. А-а-а. Я тільки кусочок попробувала. Така добра. Більше, лучше мені нравиться, чим та копчена. Треба було мені зайти, взяти скумбрію, ми б ще споїли. Ну, я ж не знала, да, на що ви йдете, а сама теж. Пір позже був завтрак. Місто 8,
в 11 или около 11. Пообідала недавно, понимаєш? Все одвинулося за те, що ми пропустили. А ви оце не мірялися? От після того, як поміряли, що ви сухі? Ну, 11,2. Я думаю, нічого такого не буду, зараз зелені зробила, залишилося, супчик доїла, полпорції було. Угу. Там трошки. Так, зовсім мало було. І трошки взяла сальтісону кусочок, і там сальце було трошки. Ще залишилось на тарілці. Угу. Думаю, може вечором зелені. Так, да, бачиш, корона нікуди не ділася. Коронавірус. Так, да, нікуди не ділася. А ми якось за цією війною і призабули за цей коронавірус, а воно є, буде і ще наперед буде. Да. Гадость. Ну, вона просто воно не запущена. Бачите, вона тільки кинулася. Температура піднялася, тільки кинулася. Балка вона вчора кликала. Та Тетяна Васильівна, мені так довго. Ну, температури немає. Нема кого, каже, послати, вчора була. Була вчора, бо каже, нема кого послати, а мені каже, що то так плохо, як вроді танком мене переїхало. Лежала, послати в аптеку нема. Я встала, я думала, каже, не дойду. Пішла, принесла, випила. Ото ж вона мені каже, я вас переб'ю. Ото я вчора йшла, вона йшла, я гукала на Канаді, я єлі йшла. Ото да. Вона повернула, да, каже, я єлі йшла. Да, вона вже була больна. Принесла, каже, порошок такий сипучий випила, ще якусь таблетку. В общем, і сіла на креслі, прикрилася, сидю. Каже, може прийде до завтра, бо я хотіла піти вчора з нею. Куди-небудь пройдемося, і в АТБ, і в цей же до дівчинки піду, там яйця собі візьму в тої дівчинки, я в АТБ не буду брати. У неї свіжий товар кожен день, і яйця трохи були на вид крупніші, ніж в АТБ. Отаке. Яблучка в неї дешевша на рубль, казали, як в АТБ. У тебе були жорсткі, 25, а в неї такі. Тоненький, 24. І думаю, не візьму. Гриби теж брала вчора. Да, уже як убирали, я один грибок попросила, попробувала. Риби кусочок. Ну, я вам предлагала, я ж казала, вам грибочки накидати, яка то ні. Я вам предлагала. А тоді вже як стали вбирати, думаю, хоч гляну, ні, які вкусні, вони на вкус. Двох мені понравляться, вже гриби можна. Да. Отаке. І думаю, пару огурчиків у неї куплю. Не буду заходити на крик. Як нога? І то не вклалися. Ну на... так там же нога, там же імплантант. Ну, да. А тут що? Половина. Ну, а тут дуже, дуже сложна операція. Ну, Пусіка, ти що скажеш? Сказав, і завтра сіде. Якщо задумаєш, коли потихоньку собирати, треба якось і все. І все. Чи на роботу, чи вдома тобі не треба тяжело нічого тягати зараз з тою грижею, все одно не взяв, бо грижа Божа вернувся. Чого ти махаєш? Що, обманюєте, чи що? Ні, а що, чи подивилася собака? Ні, я дивлюсь, що він улибається. Чи улибатися не можна? Та чого не можна? Ні, не обманюю, ні. Я не знаю. 171 тисяч. Просить Надя не хоче. Не хочу. Спасибо. Та й так, спасибо. А я кажу, от спасибо, ноги. І так. Ти що, де вона взяла? Це кажу. Вони кажуть, 140-150. Надя, пішло більше. Там лежали на якісь таблетки, приїхала вдома, реабілітація таблетки якісь, а вони ж усі не дешеві, не рубль, не два, наоборот, щоб дешевше трошки продавали, а то ще й може й наколотять там, понімаєш? Стільки кажуть, ось Ірина боїться, а в нього купляють. Каже, таке дорого бізнес, який, що сам Валка тобі купляв? Воно в мене осталося, якщо б знала, буде пользуватися, я б дала. Омега-3. Кому? Ірочки. Якої? Ну, наші. А чого вона боїться купляти? Ну вона каже, мамка, їх різновідностей багато, це не високі, а там коробочки, нічого бачить. Який, інтересно, омега-3, самелка тобі купляв. Ось ми балакали недавно. Каже, зайчик, в мене написано на банки. Ну тепер ти мені сказав, ти не пий. Ну а їй зачем омега-3? Не знаю, на що снадаш. Ну так і врач должен сказати, яке купити. Не знаю. А вони взагалі чого? Самелка, я не знаю. Та рибий жир. Так що таке. Мене ж залишилося цей вітамін Д. Я прибрала його, вітіля, щоб воно там, бо прибавилось другі. Ти намазала кремом? Я мазала сьогодні.
мазала. Утром. Сейчас я пришла, намазала. Ну, воно есть тут, самалка. Может, еще надо. Может, больше надо. Я не тут, а там внизу. Повытирала. Мне самое главное, наверное, вот тут. Чи вот тут тоже что такое розовое? Я думаю, это розовое пройдет. Это пройдет. Вот там внизу мазать я надо. Я поняла. Где пятка? Не в носки сидеть вонючим. Ну, так ясно, что не через доски ты шо. Кто ж мажет через носки? Я ж трошки резинку спускаю, чтобы оно мне не так не давало. О, оно бачишь? Есть, Надя, бачишь? Бачу, бачишь, бачу, хорошо. Бачу. И желтое там вон вокруг. Да, бачу. Вот. Вот так. А нога интересная. Такая пухла, да, самая? Пластырком вот так. Меньше пухла. Нога, Надя, ну глянь, меньше пухла. Чи ні? А ну підождіть, я не бачу, ну зараз хоч, я встану. Так, та, я встану зараз. Ну, трошки пухла. Пухліша ця. Так, так, так. Не набагато, але пухліша. Mm-hmm. Бачите, тут ось у носки, а тут ось бачите, mm-hmm. от носа. Mm-hmm. Ні, пухліша трошки. Mm-hmm. Тут уже так, не... воно не красне, бачите, воно не, воно не красне таке. Яке, темненьке таке. Ну, воно все время. У вас що так... акуратніше, ніж у мене? Що акуратніше? А мені кажеться, у тебе так тоненько, у мене отак сюди. Так, у мене грубий такий. Да. Да, у мене грубий такий вообще. Ну, смотря хто зашивав, Надя. Та от той же і мамі мені зашивала, той молодий. Отой молодий Олександрович, симпатичний такий. Він мені скоби знімав. І мені він скоби знімав. Ой, больно. От і врач високий, сам хірург, то той швидко знімав. І так, раз-раз-раз. А це вже недавно сюди прийшов. А це не так, і больно. Ну, вчитися треба йому на комусь. На. На бабах. Ну, я хочу. Дёр-дёр. О, да. Мама рідна. Той хорошо. А от ця сиділа зараза видно, то у мене колючка, то там теж була скоба. Колючка прийшла додому вже стільки. Не колючка, потім... то ну, не це, колючка, це оці, там. То там був дренаж, там а, дренаж був і в мене таке. Усіх тікай. Кричимо, пішов. Тікай, у мене у вас баб'йок чорто. Ти що? Може, дренаж, ну, коло ладову, а тоді колись вечором роззіваюся. Що ж воно таке, вроді щось я зачепила. Лазила, лазила і знайшла на кроваті і прибрала. Mm. Думаю, кот сюди залазить. І я буду. То, у мене теж таке я було. Я викинула мусор. У мене теж було воно. Мусор, довгенько у мене воно. Трогаю саме все, хочу чи зірвати, воно. Кажу, не трогай. Ну, йо, чого. Поперемучило, паперечок мажу. Чогось я думав, 1060. Де такі деньги людям брати? Де такі людям деньги брати, Надь? От представь, якщо такі деньги, да? Де людям брати? Люди всі возмущаються за такі ціни. Кажуть, ну де людям брати? За границею безплатно такі операції роблять багато. Людям помагають. А це пенсія мінімалка. От такі 170, 150. А ще після того треба. Де хочеш, там і бери. Да. Того, щоб воно не боліло. Це чересчур багато. Чересчур. Ладно, коліна Васильівна, тут імплантант. Да, полціни імплантант. А тут що? Ну 107 за що? Ну, сложна, сложна операція, що завертати, підвертати. Ну 170 тисяч. Це, розумієте, це таке, це заоблачні ціни і все. Я, Васильівна, з кривими ногами, скільки їздила до вас? 4 роки з кривими ногами їздила. Та, отакі ноги, да. І ти все одно приїжджала. Да, зараз да. Ноги рівні, дай Бог, слава да. Богу. Ноги жода. Рівні, тьфу-тьфу. А ото в тебе, може, було й більше. Ти ж похудала, воно дуже дуже худати. У тебе прямо так шапку. А знаєш, що ви? Надя, а чи він пише? Сам Знаєш чого? У больниці були коротенькі рубашки. Я тебе лежиш, почухав, я знаю. Подивися, що це таке, як воно наділося, називається? Туніка. А, туніку, так? Да? Нахилися, видно було. Чого? По тому, що вона була плотна. Іди, зайчик. Ну, нічого. Давай. Нічого ой, то. Ну, що знаєш? На мою трибуху знає вже ой, вся то. Україна за її межами. Ось так, хороший. Ось так. Ну, а так, що тут що казати? Що нічого. Казав Кучма, що маємо? Що маємо, де маємо. А ну, воно хоч не дуже мішало. Да, нічого страшного. Ну, а що робити? Ну, що робити? Ну, ходиш, ну, слава Богу. І в магазині, по вулиці. Уже ти що? За ноги спасибо, я ж казала вам зрителям і сам велике спасибо всім за досягнення на ногах. О, почесав стільки начесав, бачиш? Його видно, то ну, дуже нажива. Іди ближче, іди ближче. Дуже нажива. Як у тому, тому і хочеться і колиться, да, Пусянь? Пусянь. А, дуже. І вийде.
підходить, підходить. Дивиться, хто ж його чеше. Да, зайчик. Тож Зіна всегда прийде, вона його любить і сразу. Така, є така людина, що його не любить. Ну, якщо його зрителі люблять, так. Його зрителі він бачить та люблять. Так, головне, вона тільки забалакала, він сразу йде і їде. Так він сидить там, веде, де себе. А вона тільки взяла розшуску і сюди. Він же веде. Тільки вона розшуску взяла. Ой, мій ти красавчик, зараз я тебе почешу. Зіна приговорює, почешу. А тут як на шелі так інтересно. Оце цей матрас у скотчі. Зараз я, може, і повночі за мною спав за цього матраса. Може, вже його на десь скидати. А під пузом, Савелка, під пузом хоч раз проведи. Там теж його чешеться. Теж він знає. Він знає, це він на кроваті ліг, розвернувся, лапки задрав, щоб йому і отак, от голови, і аж до хвоста. От любить, отут любить, отут. Він хороший котик. Морчить, нема нікого, я з ним балакаю, а що мені робити? А я дома з Масіком балакаю. Телефон. Телефон тебе. Савелка тебе теж уважає. Ті вушки чисте, да, зайчик? Власне, я сьогодні чиста. Ну, вони течуть все одно. Пішла десь Надя. Оглядається. Ось і все. Не випадет нам дальня дорога. Друзьями мені перегради не видать. Так же дивиться на тебе. Йому хорошо зробив. І тепер. У кожного своєго кота свої принади. Швидце. То любо, щоб тут гладили. Сайгати. Ну, нехай потім. Ой, комедія, блядь. Ну, так а що? Врач теж понадіявся, не спланірують операцію. Планірують операціонну. Ми ж не планували 170 тисяч. Ти що? Ну, треба було одразу відказатися. Так некрасиво. Треба тоді позвонити, сказати. Ну, тоді. Треба позвонити. У Галісі відказатися. Ну, так, да, то виходить, що вони ж планують операціонну, знаєш, там, бригаду розчитують, хто на яку операцію йде. Так. Перед самим цим я не прийшла. Заблокировала Гарвіс. Заблокировала Гарвіс, щоб не списати. Тільки куди подзвонити? А, там десь був. Нехай. Кол-центр. Там є. Це ще. Чи завтра. Сьогодні, може завтра. Сьогодні, може вечір. Ну, та аби спати цілими сутками. Тобто кот спить, вона спить. Це вже таке. Надо була та операція. Я би шкандибала своїми ногами, скільки дожила, скільки дожила. Блін, ти ж бачиш, казала, що дуже шкандибала. Ой, господи. Да. Ти вже чемодан достав на гастролі, бо написали, що треба чемодан, щоб розмір такий-то, такий-то. Розмір чемодана должен бути таке, що прям обов'язково 55-40 на 25. А як нема, то що? На 3 дні купляти чемодан? Як лечити сумку. Я могу вообще ничего не брать, там все купить, что мне надо. По ходу футболки, носки, трусы. Техническая погрузка 8.00, погрузка личного багажа 8.30, выезд 9. Большая просьба, учитывая, что поездка не длительная. В багажных отделениях автобуса будут ехать еще декорации, костюмы, спектакля. Брать поездку небольшие чемоданы, стюардесски. 55-40 на 25. Ну, чем не стюардеска он? 55, оце в мене на 40, 55, на 40, на 25. В мене трошки все більше. В мене виходить тут скільки? Ну, це 25 і є. Вот. Ось так виходить. Вон, ношу. 56 виходить.
57, там 56. Ну, тим за тебе вірю. Ну, а що це? Ну, ш... А колеса? А це 40 ось. Ну, так і є. Ну, ти а як должно бути? Тебе пошли так. Що там? Та нічого, сынок, що? Нічого, сто. Хай віхає. Ну, а? Надо тим кремом помазати. Так, а что ж я жду, понимаешь, я не пойму, что ж мне пообещали врачи. Если что, легенько надо, пойду, у тебя девочки куплю. У нее и яйца есть, и зелень, все в ней есть. И капуста квашена, свежая, все в ней есть. Ну так, все. А тут нема уже ничего. Не надо, сынок, а то теперь замазаю все петля. Там уже хорошо. Спасибо. Пожалуйста. Посидела, я вставать с кушетки, а у меня новая нога, новая левая нога, вот такой, как каменюка, это, как это называется, у меня и такая берет. Судорога, да. Вот такая твердета, она говорит, растирать, вот такое. Вот так выдулось, как кажется, сейчас лопнет. Тверде страшное. А отсюда же надо одевать, вот там, как хватануть внизу, оно все равно боляче. Вот так. Как раз же на таком месте, что всугаешь туфель. И вот надо на цей ноги. И тоді с машиной самого самого. И тут ось упав, костиль ударило. И вот все на одній. Что нельзя, наоборот, ей берегти, как на зло падло все. Идиотство. Фух. Я кажу, Наді, може, хай сделай операцию. Нет. А як хоче. Я нікого не заставляю. Я заплачу. Як хочеш. Вона согласна? Согласна. У Наді должна бути своя голова. А не то, что сама сказала, Таня сказала, а те зрители сказали. Все время сложно, сложно операция. Нахера мы идем на лишний раз? Скальпели, наркоз, ооо. Чек морежить там. Я так рада, что ноги в ней ходят, а ты все чепуха. Ходила і буде ходити. Там ще щось придумають. І це без кінця і краю. Оця Санта-Барбара. Глаза зділає паски. Надоїло саме. Уже зрителі пишуть. Надоїло саме. Ні, ну таке. Чорті що. Ходили, просили врача. І пропали безвісті. Ну ми ж не думали, що така ціна буде більша. 180 тисяч, це не 1700. Дорогой ти мій. Ну ти достанеш із доначки. Пару тисяч доларів. Я ось кожен день оціни співаю купляю. Два дня його нема. Два дня і той коробки нема. Понимаєш? Менше обсикався. Мені багато чого треба робити. Я би теж пішла зараз. От це, щоб куди це, до якого врача треба. Я ж не знаю, коли я помру. Всі два, а через год помру. Хай би так мучили далі. А якщо год п'ять мені жити? І без кінця на оці треба тільки. Ты же сказала, на две затяжки тебе осталось 5 год назад. Казала-мазала. Казать можно, что хочешь. Ты сказала, осталось тебе жить две затяжки. Что? Ты 5 год назад сказала, что тебе осталось жить на две затяжки. Уже затяжка одна прошла, чи ще ні? Ты сказала, что тебе 5 год назад, ты сказала, что тебе жить осталось на две затяжки. Так я тебя питаю. Кажу, да, так у тебя одна затяжка. Затяжка может быть долго. Так, мам, одна затяжка уже прошла, чи ще ні? Я не знаю, сынок. Не знаешь. Казать, сынок, можно, что хочешь, а як Бог даст казать. Я так, от нас не зависит. Я сьогодні живу, а завтра шандарахне. Як і до свидания. Тисячі поглотають, остануться і без денег, і без здоров'я. Нахера воно нам? Правда ж. Може, ще прийде туди то уїжджать. Ти ж це не думаєш. Не думаєш? Копійка всі дана. Куди ти будеш уїжджати? Я не думаю, що на село буде. Ото у їх раз попало, і то на город. Оце, і все.
А ми в такому живемо, ця електростанція. Що ви, а що ви думаєте, як село, так що на село не летять ракети? Літають. Рядом з нами село, рядом з нами село недовго, Ялинці рядом, вся вулиця отак. Тому кришу, тому сарай, тому дом попало. У нас тільки рядом село Ялинці. А, ну рядом. Так. Воно це вони ж, вони що, знають, ну, куди вони летять? Летять, суки, куди вони... Вони пускають воду. Куди вони летять? Звідси раніше. І оті осколки людей вбивають, так, що злітають. Так оце ж їх позбивали, це ж так повредили вулицю. Ну тут об'єктів більше, бачиш? Те, що випускають ракети, розтрощили. Тепер рядом Енергодар, рядом Запорожжя. Бо з кінця оців, кажуть, у вас ото шандарахнуло і то в отому, ото де супермаркет, чи як він називається. Це ужасно було. Якщо було, то було ужасно. Це нікому не розкажеш. Люди йшли з роботи, скуплялися, зайшли з дітьми. Багато ж. Понімаєш? Ніхто не ожидав. А таке вийшло, що людей куча, а ніколи не кажуть скільки. Та вони не кажуть. Да. Чому не казали? Чого не казати? А чого не казати, скажіть мені? Там було скільки, вони те там? 20. Там одних продавців скільки. Куча. Охрана, продавців. А ще там людей скільки. Цього обслужуючого персоналу там багато скільки. Ой. Що балакати? Кошмар. Багато балакати. А їм пополам. Кидають, куди полетить. Да. Або якось. Остаються у трусах, у носках на вулиці. Тут теж як шандарахнуло у Дніпрі. Три дня траура був. Собирали ж ото віщі. Три дня. Людей стільки погибло. Іра теж каже, мамка, вона каже, хто кому попало, що під кирпичами остався, поки це до тебе докопається. Каже, не то, що там придушило, буває не придуша, може і лежить не так погано. Але в переохлаждені люди помирали. Сутки двоє, поки доковиряються до їх, вони замерзали, ще холодно було. Не так давно було. Прям лежали, не царапінки, да, тільки замерзали. Та там придави так, що... Причому тут замерзали? Там воно димиться, каптить, горить. Що там замерзали? Там хоча б понаходили осколки. Там люди безвісті пропали, а не позамерзали. А так, як і вам історія. Безвісті пропали. Що ти кажеш, на стоянки машини як стояли, да, так? А скільки воно погоріло, так, отаке... Як там Амстер... Ну, як ракета попада, так там воно, бачиш, машини на вулиці прям всі вижжені, да, дотла. Там як котловани виходить. Це ж не то, що там, ще... не то, що там осколки якісь упали. Страшне, та й усе дуже. І машини ж погоріли, як рядом були, все повилітало. А там же рядом оце, де я на маршрутку сідаю, це рядом. Я ж знаю, так. За границею. Вони я туди приїжджав, до війни успіли, і відчували нутром, утекли до війни. І сидять тепер там. І все. І коли це кончиться війна, ніхто не знає. Ну, вже хтось скільки? Каже, може, і 5 літ, і 7 літ, будь-яка того, то на то. Це ніхто не знає. Ніхто не знає цього. Хто я б теж хотіла. Предугадуй, предугадуй. Ой, дергає, як, ой, зараза. Ой, фу. Ой. А там намазано, хотіла потерти. Так вас дьорга, отам дьорга, вас не коліно дьорга. Так воно починало сюди, може тут, по-разному. Не кожен раз одинаково. Ось зараз дьорвалося. Як дасть, воно до серця надя, больця до серця доходить. Болить дуже. А другий раз от у того, от до цього, що машиною, і погнало. І отут. А в театрі сидим, я ж у тебе питала, Надя, в тебе коліно не болить? Ти кажеш, ні. Воно коліно почало болить, і раз за три дьоргало. У тебе не болить коліно? Зуби скрипіли. Ночі дуже боліло. Mm. Так боліло ночі, я встала, випила без води. Вона каже, після першої операції. Ночі сьогодні взагалі я крутилася. А чого? Я не знаю. Після першої, казала, так? Ольга Юнді дзвонила, казала, що бурі сьогодні, бурі. Може через бурі, ну ой, боліло. Я а після другої не боліло тоді, не стріляло? Ні. Після першої, бачиш? А тут одна і стріляє. Мене сьогодні ночі дуже боліло коліно, дуже боліло. Я не могла ні на яку сторону лягти. Так боліло сьогодні, дуже прям боліло. А оце я зараз навіть чувствую, як воно зацементировано. А ви дивіться, там, щоб маз не стерли. Що? Не, маз, щоб не стерли у кровать. Уже ця застрата. Воно не стерлиться, ці п'ятна постає.
я бы взять и покрасить у темный цвет. Хороший, это советских времен. Да. Бачишь, я потом полотенечко был. Полку и ножку, все сделали. И такий він зайчик так быстренько його уколов. Мальчик прийшов з клініки, у них є визов, і в ножку раз, і в полочку два. Быстренько так тебе, да, зайчик? Ти пікнуть не успів, да? Ой, а поняв, що його колоть будуть, наче тут бігати. Бачиш, як хорошо бігає. Ну, зараз буде пісять, давно пісяв, каже, зараз буде пісять. Ага. Мочевий, каже, вже повний. Ти де, зайка, а він там. Угу. Ну, давай, кусай, кусай, да-да, обідали, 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 да-да-да-да. Він все время буде приходить, так? Ну, да, завтра прийде. Ну. Ой, скрек, скрек, скрек. Надя, ти подумай насчет операції. Мой тобі совет, подумай. Так, а чем мне думать? Ну, что мне делать? Я же тебе сказал. Попросим раз у зрителей, вышлют, что вышлют, не вышлют, я доплачу. Подумай об этом. Потому что будешь выглядеть... Ну, оно, во-первых, не до конца доделано. Знаешь, оно, если ты... Я тебе скажу, знаешь, что если ты не похудеешь, я тебе просто могу сказать. Вот хай люди подумают, подскажут. Я не могу тебя заставлять. Твое здоровье, чтобы, не дай бог, что случится, ты будешь, понимаешь, чтобы я не был виноват. Нет. Это первое. Второе, что если ты не обрежешь эту требуху, то ты ее дальше опять набьешь жиром. Оно пройдет время, по чуть-чуть расслабишься, там компания, там ноги будут здоровые, туда пошла, сюда пошла. Туда пошла, сюда пошла, и оно уже, знаешь, там, и оно постепенно и очень незаметно, и очень быстро вернется. Понимаешь, если не обрежешь эту требуху. Поэтому подумай. Подумай. Ну и выглядеть будешь как ненормально. Ходила, делала. Ну и что, и чем закончилось? Не, ну ноги нормально ходят, а похудела. Сколько вот лишнего уберется. Понимаешь? Подумай. Да, заяц. Тебе тоже, даже старенький, бачу, тебе тоже лечить, тоже артроз. А як ти зараз на ножках-то стоїш хорошо, а? Да, не падаєш на них? Ти ще не плигаєш із кроватки, не падаєш. Не падаєш на них? Не падаєш? Не падаєш? Ні. Да. А, хорошо йому мальчику колов. Так раз, быстро. Да. Раз, і все, да? А він такий, от, і не поняв куди, понімаєш? Чи ж він, не мабуть, не встиг злякатися, да? Да. Да, только мне он говорит, пустите, пусть он успокоится. Він с дивана его назад, ну, на бок так раз. Тут, да. Он вышел вот это только что. Я бачила. Вот это же цей парень. Так что посмотрел анализы его, посмотрел назначение. Вот два укола. Все, я уколы выбрасываю. Ты давай харчиный перевод, тебе он есть, мялкаясь. Да. Будешь скумерить? Не, Надь, спасибо, не. Я сегодня только... Давай. Не, Надюх, я сегодня только водичку. Лимон он взяла, Зине. Это Зине, да, что уже близко, да. Не подходи, Надь, держи хорошо. Дистанцию. Хорошо. Близко не подходи, дай ей, объясни, что она закипятила воду, да, вода поняла. Остыла. Я поняла. И она положила туда в 3 литра вот этот, просто пополам лимон, помыла и пополам. И ночь настаивается. Следующий день с утра она должна, кроме компота, всего чаев тепленьких, она эту воду должна выпить всю. Mm-hmm. Это для того, чтобы разжижалась кровь. Скажу. Потому что, знаешь, я уезжаю, я Коле сказал, что, говорю, Коля, смотри за Зиной, чтобы, не дай бог, что можно было в больницу оформить, чтобы лекарства можно было купить. Mm-hmm. То есть, потому что, ну, живой человек, он может жить конечно. Еще 10 лет. Конечно. А зараза может забрать за 2 недели. Вообще. Ну, что, видно. На. На. Все, давай. Свежак. Ну, чем это? Да не, він быстро, він даже не понял. Він даже не... Я закрою, я сейчас буду уже идти. Все, это в холодильник лекарство. Радевит. Очень хорошее лекарство. Все. Нейрорубин у меня вот еще запечатанный. Вот еще там таблетки надо достать. Вот хай парень ходай кула. Каждый день. А мышцу вот это в заднюю раз в неделю. Сегодня пятница, в следующую пятницу. Если все нормально будет, то ты уже будешь тут. Если вторник,
Сделают среда, четверг, пятницу, может, выписать в субботу. Будешь уже тут.